Одеські музиканти продовжують підтримувати наші Збройні Сили. На книжковому ринку відбувся вже четвертий благодійний концерт «Музика на книжці». Цього разу кошти збирали на підсумки для аптечок українських військових. Організатори концертів кажуть, що головна мета цих заходів – підбадьорити одеситів у важкі часи, а також допомогти нашим військовим. Це проводить волонтерський штаб «Експедиція», проводить на регулярній основі, приблизно раз в неділю. Обычно здесь виступають артисти, одесити, на добровольных началах с целью сбора денег для ВСУ. В этот раз мы собираем деньги для подсумки для аптечек. Мало того, артисты являются инициаторами этих концертов. Они сами предлагают, говорят, давайте мы выступим на добровольных началах. Они сейчас находятся за мной, некоторые из них, и всегда рады выступать для одесситов. Музика – це той вид мистецтва, який ідеально віддзеркалює настрій одеситів та розповідає про події, що зараз відбуваються. Порядок денний в піснях місцевих музик. Мистецтво – це такий дуже гарний канал комунікації, да, бо ми показуємо, що ми разом, і мистецтво, воно не окремо, воно все разом, і ми маємо зберегти нашу культуру, ми зберігаємо наше мистецтво, і наші захисники захищають, в тому числі, цю можливість грати, да, можливість митцям творити. Цього разу одесити та гості міста мали змогу послухати скрипацький дует. Пісні гурту «Пожежний кран». Ждет залп Воронцовський і оперний стоїть. І Яша із-под шапки недобро так глядить. Ми пляж перекопали, ежи перенесли. Одесские морпехи сжимают кулаки. Одесские морпехи сжимают кулаки. Та народні пісні у виконанні хору «Козацьке коло». Навіть у будній день на благодійний концерт прийшла чимала кількість одеситів. Крім цього, деякі з них спеціально приїхали до центру міста, аби послухати виступи артистів та зрозуміти, чим дихає Одеса на 93-й день війни. Мені дуже подобається ця ініціатива, тому що я считаю, что, ну, во-первых, это для поддержания, ну, боевого духа. Кроме того, такой благотворительный, такая благотворительная инициатива может поддержать нашу армию и может, кроме всего прочего, поддержать тех, кто находится в тылу, потому что им поддержка нужна, ну, не меньше, чем тем, кто сейчас защищает нашу родину. Мы пришли сюда второй раз. Конечно, мы поддерживаем такую инициативу, мы поддерживаем нашу армию, мы верим в нашу победу, нашу перемогу. И, ну, мы просто любим музыку. Здесь очень хорошо, хорошая погода, хорошая атмосфера. Мы очень верим в нашу победу и будем поддерживать всегда нашу армию. И придем сюда еще раз, сколько будет проходить эти мероприятия. Організатори благодійного концерту розповідають, що намагаються проводити такі заходи щотижня, аби привернути увагу до потреб тероборони та ЗСУ якомога сильніше. Зазначу, що жоден концерт не схожий на інший, тому що репертуар та артисти кожного разу нові. Ігор Ісаєнко, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».